Крізь кордон силовиків не пускали навіть родичів. Окупаційні поліціянти оточили так званий Кримський гарнізонний суд, що у Сімферополі, звідки адвокати дистанційно брали участь у засіданні суду у підмосковному місті Власиха. Там мали розглядати апеляцію на вирок кримським татарам, яких визнали винними у тероризмі через нібито причетність до Хізбут Тахрір. Йдеться про Мімета Білялова, Сервіра Зекір'яєва, Едема Смаїлова, Тімура Ібрагімова, Марлена Асанова, Сейрана Салієва та Сервіра Мустафаєва, яким присудили від 13 до 19 років у колонії суворого режиму. Утім, потрапити на засідання виявилося проблемою навіть для родичів бранців та адвокатів. В смысле на пролом? А что здесь? Запрещенное место ходить или что? Ну, сегодня же, да, немножко ограничили. Так это незаконное ограничение. Может быть. Чимало людей з усього Криму приїхали, щоб висловити солідарність з кримсько-татарськими бранцями. Але потрапити усередину – зась. Співробітники окупаційної поліції перевіряли документи в усіх, хто навіть просто йде поруч з будівлею окупаційного суду. Вы все на работе? Нет, ну здрасте. Вы скажите, вы куда идете, пожалуйста? Я иду на работу, я ведущий Куда на работу? в университете. Пятеро. Посмотрите, сзади вот стоит куча милиции, которые не пропускают никого туда дальше. Ну и вот как нам быть, то есть нам уже и на суд нельзя приходить. Интересная история. Положение вот такое сегодня, да, что если ты сегодня рот открываешь, то тебя могут на 14 суток закрыть. Если ты что-то неправильно говоришь, тебя могут вообще упрятать, или ты можешь вообще потеряться в этой стране. То есть, ну вот, как бы не сидите в стороне. Но это противозаконно, это вызывает возмущение, естественно. Сейчас стою здесь, хочу быть просто рядом с родственниками, которые сейчас переживают такой сложный период своей жизни. Хотят устрашить крымско-татарский народ, чтобы они не проходили, не поддерживали из средств массовой информации, чтобы затихало это ихний беспредел. Альхамдулилля, наш народ, иншаллах, я думаю, не сломится. Он будет бороться с этим. И сколько бы трудностей они бы не препятствовали, не создавали бы, по возможности будем бороться с этим, чтобы отстаивать наши права конституционные. Оскарження так і не відбулося. Засідання відклали, але до зали допустили матерів політв'язнів, і вони нарешті змогли, бодай відеозв'язком, побачити загратованих окупантами синів. Окупанти розглянуть апеляцію 26 листопада о 10 ранку. Глава представництва ЄС в Україні Маті Масікас закликав Росію негайно звільнити затриманих кримських татар в окупованому Криму. Він вимагає припинити переслідування та залякування жителів окупованого півострова. Засуджуємо неодноразові масові затримання кримських татар Росією. Нещодавно було затримано 31 особу, серед яких жінки та діти. Усі затримані мають бути негайно звільнені, а переслідування та залякування в незаконно анексованому Криму мають припинитися. В окупованому Сімферополі ввечері 23 листопада силовики затримали активістів, які прийшли до будівлі ізолятора тимчасового тримання, щоб зустріти адвоката Едема Сімідляєва, який вийшов на волю. Окупанти затримали 31 людину, зокрема 10 жінок, журналістів та кореспондентів Кримської солідарності, які мали при собі прес-карти. Згодом 15 кримсько-татарських активістів було заарештовано від 12 до 14 діб, нібито за порушення громадського порядку. Російська окупаційна влада чинить тиск на непідвладні релігійні громади та обмежує свободу віросповідання в окупованому Криму. Про це заявила перша заступниця міністра закордонних справ України Емінє Джепар, звертаючись до учасників форуму Міжнародного альянсу з питань свободи релігій та віросповідань. Джепар закликала організацію налагодити співпрацю з Кримською платформою. Вона повідомила, що російська окупаційна влада переслідує кримських татар та українців за релігійні переконання. Тим самим окупанти руйнують традиційно толерантне конфесійне середовище на нині окупованих українських землях, додала Емінє Джепар.
У Криму Росія створює штучні перешкоди у діяльності будь-якої релігійної громади, якщо вона не належить до московського патріархату. Кримські татари стали найбільш пригнобленою та переслідуваною релігійною громадою в Криму. За даними правозахисників, щонайменше 120 кримських татар залишаються за ґратами за сфабрикованими справами. Із 49 релігійних громад, які діяли в Криму на початку 2014 року, нині діють лише 5. Росія має припинити репресії на тимчасово окупованих територіях та дотримуватися міжнародних зобов'язань щодо свободи релігій та переконань. Новий напад на Україну буде занадто дорого коштувати Росії. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Очільник МЗС наголосив, що ситуація на кордонах з Росією залишається напруженою внаслідок дій країни-агресорки. Але завдання дипломатів – організувати високий рівень міжнародної підтримки, щоб не було нової хвилі війни. Скупчення російських військ, інтенсивна аеророзвідка, погрози Україні, які лунають від російських чиновників різних рівнів, свідоме блокування Росією роботи нормандського формату та тристоронньої контактної групи – все це має розглядатися як складові єдиної агресивної політики Росії проти України. Ми не намагаємося вгадати, що в голові у Путіна, це невдячна справа. Ми працюємо над тим, щоб у ній з'явилося чітке розуміння. Новий напад на Україну буде занадто дорого коштувати, тому краще цього не робити. Крім того, Дмитро Кулеба заявив, що скористається засіданням Ради міністрів закордонних справ ОБСЄ у Стокгольмі, аби інформувати про загрози від Росії, а також про просування Кримської платформи. 2 та 3 грудня українська делегація візьме участь у засіданні Ради міністрів закордонних справ ОБСЄ у Стокгольмі, де зберуться 57 держав-учасниць. Ми будемо надалі консолідувати тиск на Росію, аби змусити її припинити агресію та відновити повагу до принципів і зобов'язань ОБСЄ. У Стокгольмі я проведу окремий захід з іншими главами дипломатії щодо ситуації в Криму та майбутніх кроків в рамках Кримської платформи під назвою «Кримська платформа. Рух вперед». Ми планово, тихо, спокійно закріплюємо успіх Кримської платформи і активно перетворюємо її на постійно діючий формат. На Східному фронті втрат немає. Про це повідомили у штабі Об'єднаних сил. Російські окупанти обстріляли селище Нью-Йорк на Донеччині з озброєння БМП. З мінометів гатили у бік Водяного на Приазов'ї та Мар'їнке. Там під ворожий вогонь потрапив загін прикордонників першого оборонного рубежу, що входить до складу місцевого КПВВ. Іншим озброєнням окупанти провокували українських захисників неподалік Верхньоторецького, Луганського, Кам'янки та шахти Бутівка. Ворога вгамували вогнем, але вже зранку обстріли поновились. В бік Луганського противник відкривав вогонь з ручних протитанкових гранатометів. В напрямку Авдіївки ворог здійснив обстріл з мінометів калібру 82 мм. Втрат серед військовослужбовців Об'єднаних сил внаслідок дії ворога немає. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Ракетні комплекси «Джевелін», «Байрактари», а також ударна та винищувальна авіація повітряних сил України. На полігоні «Широкий лан» на Миколаївщині українські військові тренувалися знищувати сухопутні сили ворога, що суне з півдня. Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний заявив, що бригади та полки українського війська продемонстрували нову тактику застосування високоточної зброї, зокрема в умовах ночі та поганої видимості. Спирались при цьому на бойовий досвід, отриманий на Східному фронті. Рота танків була зупинена, точний вогонь, підготовлений особовий склад, ну і засоби доставки, новатори показали себе теж дуже непогано. Крім головнокомандувача та міністра оборони, за навчаннями спостерігали уповноважені країн-партнерів, зокрема з Великої Британії, США, Канади, Швеції та Туреччини. Я отримав дуже важливі сигнали від наших партнерів про те, що ми наодинці не залишаємось. Вони вже розпочали дуже серйозні консультації зі всіма іншими партнерами, як Євросоюзу, так і, в принципі, країн Альянсу НАТО.
А реакція буде дуже жорсткою. Про це вже попереджено безпосередньо очільника Кремля під час візиту серйозної посадової особи Сполучених Штатів. На материковій частині України за добу майже 17 тисяч нових хворих на COVID-19. Найбільше знову у Києві. У столиці майже 1700 хворих. 628 людей померли від цієї хвороби в Україні. Тим часом уряд посилив карантинні правила для регіонів у жовтій зоні. Передусім обмеження торкнуться невакцинованих людей. Скоротиться і термін дії жовтого ковід-сертифіката. Тобто, коли введена лише перша доза вакцини. Замість 120 діб він діятиме лише 30. Якщо раніше бізнес міг обирати моделі діяльності у жовтій зоні, не перевіряти документи про вакцинацію або негативний тест, але працювати відповідно до певних обмежень по площі, або перевіряти документи і працювати без цих обмежень такого рівня, то тепер вони втрачають цю опцію. Відвідувати громадські заклади на жовтому рівні можна буде лише тим людям, які отримали принаймні одне щеплення проти COVID-19 або мають негативний тест чи сертифікат про одужання. Ця ж норма поширюється і на співробітників. Також Віктор Ляшко розповів, за яких умов Україна придбає експериментальні ковід-ліки. Йдеться про препарат Ритонавір від компанії Pfizer і таблетки Молнупіравір від Merck. Тому у разі отримання успішних результатів клінічних випробувань ми будемо готові придбати Молнупіравір та Ритонавір для лікування хворих на COVID-19. Перемовини з компаніями-виробниками вже проведено, і ці ліки вже заброньовані для України. А в окупованому Криму число хворих на COVID-19 теж знижується. Окупанти зафіксували 930 нових випадків COVID-19. Але смертність ще дуже висока. За минулу добу 37 людей не змогли подолати цю хворобу та пішли з життя. Німеччина посилила коронавірусні обмеження і почала активніше відстежувати тих, хто не вакцинується. Тепер у всіх поїздах країни обов'язково потрібно мати при собі паспорт вакцинації, довідку про одужання від ковіду чи негативний результат свіжого ПЛР-тесту. Такі перевірки наразі відбуваються регулярно. Вона зробила лише перше щеплення. Тесту теж немає. Вона іноземка, німецькою не розмовляє. Ми дозволимо їй вийти у Лейпцигу, щоб вона могла протестувати. Перевіряють також у ресторанах, кафе, громадському транспорті, на різдвяних ярмарках та інших місцях масового скупчення людей. Країна намагається упоратися із 4-ю хвилею пандемії. Число нових випадків з кожним днем зростає. Тепер чимало німців, особливо літніх людей, підтримують обов'язкову вакцинацію. Я підтримую, особливо у секторі догляду за людьми, у школах і лікарнях. Будь-хто, хто не зробив щеплення, нестиме відповідальність. Думаю, вакцинація має бути обов'язковою. Крапка. Але так вважають не усі. Я вже робив щеплення тричі. То і що? Кожен має вирішувати сам за себе. Утім, про обов'язкову вакцинацію говорять не лише перехожі, а й Міністерство охорони здоров'я Німеччини. Воно вже запропонувало з 1 січня зробити обов'язковими щеплення від ковіду для усіх працівників будинків для літніх людей та лікарень Німеччини. Тисячі турків стоять у чергах за бензином і лають уряд. Заправки працюють на межі можливостей. Опівночі очікується різке подорожчання палива. Зазвичай я не турбуюся, чи зможу заправитися, але подивіться на це. Люди лізуть головами. Подорожчання спричинене рекордним падінням ліри, національної валюти Туреччини. У вівторок її курс упав більш ніж на 15% до долара. Незважаючи на те, що потім валюта трохи відновилася, очікують, що ціни зростуть не лише на бензин, а й інші товари. У таких складних економічних умовах люди чекають на ці черги, щоб заощадити 30 лір. І це свідчить, у якому становищі наша країна. З початку року ліра втратила 45% від своєї вартості, і приблизно половина втрат припала на минулий тиждень. Мені 45 років. Уряд став біля керма 20 років тому. У кожному виступі вони говорили, що черги по бензин були раніше, але не зараз. Однак тепер нас, напевно, замучила ностальгія. Ми скучили за цим.
Причина спаду в урізанні відсоткових ставок, на якому наполягає президент Реджеп Таїп Ердоган. Це, на його думку, збільшить експорт, залучить інвестиції та створить робочі місця. Але багато економістів називають таку політику безрозсудною. Опозиція вже закликала провести дострокові вибори. На вулицях міст почали спалахувати антиурядові протести. Це Стамбул. У житловому районі Кадикьой демонстрацію влаштували сотні людей. Проте їх швидко розігнала поліція. Десятки заарештували. Кримські сонети Адама Міцкевича прочитали українською, польською та кримсько-татарською мовами. Відеоролик оприлюднив президент Польщі Анджей Дуда. У дописі він зазначив, що з нагоди 30-річчя української незалежності та відвідин Києва передав переклад кримських сонетів українською та кримсько-татарською. Рядки видатного польського поета та діяча визвольного руху Адама Міцкевича цитують, зокрема, голова Меджлісу Рефат Чубаров, перша заступниця міністра закордонних справ України Еміня Джепар, а також військові з передової та митці. Адам Міцкевич, Форум Санатлери, Бахчисарай. Безлюдні та німі, гіреїв двір і сад. Po gankach, що мали покірних баш тюрбани. Sofy, trony potęgi. І любощів дивани. Przeskakuje sarańcza, obwija gadzina. З окien różnofarбних повой рослина. Первозларга, зачахларга, бой узатеп. Руїна пише тут на мурах, гість незнаний. Як Валтазарові невіковічний згад. В środku sali wycięte z marmuru naczynie. Гарему то фонтан, сльоза його перлова. Падає по сльозі і промовля щомить. Де ж єстеш, о мілощі, потенго і хвалу? Кеттинсыз ебедієн яша болмай. Ганьба, немає вас. А джерело дзвонить. Меним ісе аядат. Тимайся сим. О, hańbo, wyście przeszły, a źródło zostało. Такі маленькі бронзові фігурки заховані у різних куточках Києва. Днями міські вулиці поповнилися одразу 5 новими міні-скульптурами. Усе поєднує одна тема – меценатство. Завдяки цим людям у Києві з'явилися деякі найкрасивіші будинки. Наприклад, цю киянку вважають першою у місті благодійницею. А нашу першу героїню звати Галшка Гулевічівна. Вона віддала свій маєток, це був 1615 рік, вона віддала, подарувала місту свій маєток. Власне, від цього маєтку бере початок Києво-Могилянська академія. 4 інші скульптури також благодійники. Катерина та Григорій Галагани заснували коледж для талановитої молоді. Сьогодні це Національний музей літератури України. Михайло Дягтярьов. За його кошти збудували будинок купецьких зборів. Зараз це Національна філармонія. У руці в нього підкова. Він займався виробництвом товарів із заліза. Микола Бунге, ректор університету Святого Володимира, розробив спеціальну анкету, за якою дізнавався про проблеми молоді. В руках своїх він тримає оцю анкету, завдяки якій студенти мали можливість отримати допомогу. Після смерті ученого його учні зібрали гроші та збудували училище. Сьогодні це Державна судова адміністрація. Давид Марголін був одним із найщедріших меценатів Києва, володів пароплавством на Дніпрі. Наразі у Києві вже 36 бронзових міні-скульптур проєкту «Шукай». Організатори створили туристичні маршрути, якими кияни можуть гуляти та шукати мініатюри.